надо что-то делать, пикетировать что-то, что-то срывать какие-то другие. Ну, что-то мы должны делать, понимаете? Мы не хотим делать плохо, мы хотим только помочь нашим сыновьям, братьям, мужьям, нашим ребятам. Ребята в бедственном положении. Связи нет, информации нет. Выходить на связь они могут только через интернет или только по военной служебной связи. Ми звернулися до головного командувача Збройними силами України, до президента Порошенка, ми звернулися до міністра оборони Полторака, ми звернулися до начальника Генерального штабу Збройних сил України, такі люди, які можуть прийняти рішення про те, що 128 бригада потребує допомоги. Кожен тиждень їздимо до ваших дітей і стараємося їх максимально підтримувати, забезпечувати всім, чим тільки можемо. Ви не уявляєте, що вони там творять. Вони там б'ють москаля так, що не див ніхто нікого не робить. То, що там ползуть палець у проселищі. Вони правильно. Трасу, вони приїжджали по трасу. Реально трасу обстрілюють. Да, вона не перекрита, там не стоять ДНР-овці. Вони просто мають можливість обстрілювати трасу. Так. Розумієте? Так. Вона не перекрита, їх там є. Просто вони можуть з 50 кілометрів по трасу обстрілювати. Хлопці стоять сильно, крепко, увірено. І говорять, що вони будуть стояти далі. Значить, хлопці що передавали? Хлопці казали, хлопці там дивіться, поясніть нашим, щоб там, скажімо, не було впливу якогось такого, щоб ви паніки, щоб ви там матері щось не наче робити в обратну сторону, тому що ми все одно з цим не поїдемо, і ми цих гадів не будемо.